Іноземні інвестори планують вкласти кошти у виробництво сонячних батарей у Залішівському районі. Про цю співпрацю керівництво району і підприємцям із-за кордону вдалося домовитися під час інвестиційного форуму, який нещодавно пройшов на Тернопіллі. Більше у сюжеті. Інвестиційний форум, який пройшов на Тернопіллі, дав можливість головам органів місцевого самоврядування показати інвестиційний потенціал своїх районів і заохотити інвесторів вкладати туди кошти. Так, керівництво Заліщицького району уже домовилося про співпрацю з поляками. Є пропозиції в нас від польської організації «Олег Ваврик» є такий. Ми працюємо, зараз вже виділили земельну ділянку під сонячні батареї. Це теж в тому плані, що вже перші кроки ми зробили у плані інвестицій і залучення іноземного інвестора. А як там далі буде, то побачимо. Жителі Заліщицького району сподіваються, що інвестори допоможуть відновити Червоногородський замок. Проте поки що є деякі перепони. Ми звернулися з такою пропозицією, щоб спасти цей Червоногородський замок. Але там є проблеми. Знову ж таки наступають, що власником цих споруд замку є релігійна організація. І вона має свідоцтво на право власності. Коли ми вийшли, скажімо, на публічне обговорення про стан цього замку, то зіткнулися з наступним, що з'явився наслідник цього замку, а це він зараз проживає в одній з іноземних країн і зараз виставляє свої претензії. Тобто по Червоногородському замку є проект, зроблений кошторисна документація вся і розподілені земельні ділянки. Це один із шляхів, який ми будемо пропонувати роздати внутрішнім своїм інвесторам. Борис Шепітка вважає, що і на Тернопільщині є чимало підприємців, які могли би допомогти відновити Червоногородський замок і таким чином розвивати туризм в області. Підволочиський – це один з тих районів, де інвестиції практично не залучені. Тому його керівники працюють над тим, аби зацікавити інвесторів. На сьогоднішній день є досить така серйозна і проблемне питання для нашого району. Це інвестиційний клімат, який ми в своєму районі хочемо піднести на відповідний рівень. В попередні роки у нас були залучені іноземні інвестори, які працювали, пробували співпрацювати з нашим районом, але склалися відповідні умови, які привели до того, що вони змушені були залишити наш ринок. І вступилися на сьогоднішній день, ми іноземних інвесторів в районі не маємо. Для того, аби знову привернути увагу інвесторів до Підволочиського району, його представники під час міжнародного інвестиційного форуму представляли свій проект.